Відсьогодні в Україні зростають тарифи на холодну воду. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підвищила тарифи для 33 водоканалів. Відповідне рішення було прийнято під час відкритого засідання у четвер. В середньому ціни на централізоване водопостачання та водовідведення, як зазначає Національна комісія, піднімуться на 32%. Чи врятує це галузь, чи врятує це організації, які постачають нам воду, говоримо далі. На зв'язку з нами Дмитро Новицький, президент асоціації «Укрводоканал Екологія». Пане Дмитре, вітаю вас. Отже, чи задоволені постачальники новими тарифами, які зростуть приблизно на 32%? А ми розуміємо так, що це забезпечить поточну діяльність водоканалів і надасть змогу нам все-таки покрити ті борги, які в нас виникли з початку року. Однак зрозуміло, що інвестиційні програми і плановані роботи щодо розвитку водоканалів за цих тарифів в більшості неможливо. Тобто ремонти робимо, але є проблема з виконанням програми розвитку водоканалів. Однак, знову ж таки, ми розуміємо, війна і, можливо, програми розвитку треба відкласти на певний період. Однак просто це вимушений крок. Цей крок мав бути зроблений ще до 1 січня 2023 року, ми очікували. І півроку все-таки ми чекали цю подію. І ще раз кажу, це вимушений крок, тому що водоканали опинилися на межі банкрутства. Угу. А що дадуть вам ці гроші? Які перспективи, які можливості відкриються перед водоканалами в зв'язку з цими вищими тарифами? Ну, перш за все, ми, знову ж таки, повертаючись до першого питання, ми забезпечуємо поточну діяльність. Ми зможемо в повній мірі закуповувати реагенти, хоча ми і до цього закуповували. Однак у певних водоканалів виникли борги за постачання реагентів. У окремих водоканалів вже виникли борги за постачання електричної енергії. І підвищення таке, яке відбулося буквально позавчора, воно забезпечить стале функціонування водоканалів, забезпечить якісну воду, тому що технологічні процеси ніхто не відміняв, вимоги до якості води ніхто не відміняв, і ми забезпечимо, як і до цього, якісну воду і надійне каналізування. Пане Дмитре, читала вчора на «Економічній правді» інформацію про засідання комісії, Національної комісії з енергетики. І там, зокрема, йшлося про те, що перший етап, що підняття з 1 липня, тобто від сьогодні, це перший етап, а другий відбудеться з 1 вересня. Це означає ще одне підвищення тарифів? Це не зовсім правильно була зрозуміла інформація. От для тому тих, я прошу пояснити, так. На сайті регулятора, і ми також підтримали такий крок, опубліковано, що середнє зростання 32% для 34 водоканалів. Так. Це мається на увазі, що у окремих водоканалів можливо зростання трохи більше, тобто там до 40%, наприклад, а у деяких водоканалів трохи менше, там, скажімо, 20%. В середньому по Україні 32%. Пане Дмитре. Однак є окремі водоканали, які мають кредити Світового банку. І в них зростання для погашення цього кредиту набагато більше, ніж 32%. І Національна комісія прийняла пане рішення, Дмитре, дивіться, щодо питання етапів для цих водоканалів. Етапи, про етапи. Дивіться, зростання тарифів має бути в два етапи. 1 липня і 1 вересня. Це ці 32% поділяться на два етапи? Чи як? Чи ми от ми сьогодні маємо нові тарифи. 1 вересня будуть ще плюс якийсь? Зрозуміле питання. Ще раз підкреслюю. Для тих водоканалів, у кого середнє зростання 32%, відбудеться в один етап з 1 липня. Так. Для тих водоканалів, це обмежена кількість, там, мені здається, близько 7 водоканалів, буде двоетапне підвищення
яке передбачає погашення або передбачення в тарифі сум для погашення кредитів Світового банку. І другий етап відбудеться 1 вересня для тих водоканалів, у яких зростання буде набагато більше, ніж в середньому 32%. Тому що є заборгованість держави України перед Світовим банком. І це закладено, має бути в тариф. І гарантом передбачення в тарифі якраз виступає НКРКП. Саме тому вони запропонували, щоб не було обтяжливо для споживачів, для тих водоканалів, у кого зростання там більше, ніж в середньому 32% набагато, там, мабуть, більше 50%. Має відбутися в два етапи. Для того, щоб передбачити з вересня суму погашення боргів перед Світовим банком. Дякую. Дякую, пане Дмитре. Ну, це було важливе питання для тих, хто платить за воду, та для споживачів. Дякую за ці роз'яснення. Дмитро Новицький, президент Асоціації «Укрводканал Екологія».